Подивіться, які дві малишки на мотовулкані. Kawasaki Z1000 16 років, апарати привезені з Японії. Чим вони відрізняються? На цьому встановлені ось такі класні захисні дуги з цієї і з тої сторони. Також тут йдуть ось такі два прямотоки. Дуже класний і приємний звук. 6600 км пробігу, встановлений показник передач, реально класний ось такий апарат. Цей вже йде більш такий базовий. Має дві стокові труби, крашпед в ньому встановлені спереду і позаду. Теж 16-го року, 10700 км пробігу. Апарати чекають вас на мотовулкані, приїжджайте, дивіться і забирайте.